Побувати у країні мумітролів. Цими вихідними миколаївців запросили до Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького на майстер-клас з малювання коміксів, головними героями яких і стали казкові звірятка, які з'явилися на світ більше 70 років тому завдяки письменниці й художниці Тови Янсон. Під час майстер-класу малечу навчали, як за допомогою коміксів можна передавати емоції. Если мы хотим выразить эмоцию с помощью разговора, то мы используем разные виды рамок. Если это обычный разговор, мы используем бульбашки, они так в комиксах называются. Если герой злится, то уже форма меняется на более острую. За допомогою спеціальних розмальовок діти створювали діалоги між книжковими героями і поринали в історії про мумітролів. Для детей вообще комиксы – это полезная практика для того, чтобы научиться передавать эмоции и уметь ощущать их в себе, то есть как-то описать свои чувства. То есть у них нет такого словарного запаса для того, чтобы это делать с помощью речи, но они могут это делать с помощью рисунка. Цього дня в бібліотеці все було присвячено мумітролям. Діти розмальовували цих казкових героїв, дивилися мультфільми про них, а також читали казкові історії. В Фінляндії її вважають практично народним героєм. Її твори до сьогодні перекладають різними мовами світу. І мумітролі для Фінляндії – це такий вже бренд. Твори Тови Янсон про цих незвичайних казкових персонажів перевидавалися багато разів. Фантастичні тваринки, які живуть звичайним людським життям і прагнуть до реалізації кращих людських цінностей, не залишають байдужими вже не одне покоління читачів. Після того, як мумітролі набули популярності в Європі, їй Това Янсон запропонували створити комікси. Комікси за своєю ж книжкою. Вона їх намалювала, і ті комікси теж стали надзвичайно популярними і до сьогодні користуються популярністю серед не тільки дітей, а й дорослих. Головна мета подібних заходів – навчити дітей любити книжки, адже любов до читання з'являється, якщо правильно обирати літературу. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.